Вітаю, друзі! Вчора в українському медійному просторі відбулася насправді непересічна подія. Вчора відбувся інтелектуальний та етичний двобій між українським журналістом та публіцистом Віталієм Портніковим та російською журналісткою і публіцисткою Юлією Латиніною. На порядку денному стояло українське питання. І сьогодні українські патріоти та інтелектуали буквально обсмоктують і смакують цю розмову. Багато хто з них уже святкує перемогу, скромно не помічаючи той факт, що українське питання обговорювалося російською мовою на YouTube-каналі російського блогера Марка Фейгіна. Якщо вірити українському блогеру Дмитру Корчинському, то українське питання російською мовою обговорювали євреї. В чому полягало українське питання і що обговорювали Портніков та Латиніна? Роль і статус українців в російських проєктах. Мається на увазі Російську імперію і російський радянський комуністичний проєкт. Юлія Латиніна відстоювала позицію, що українці не повинні себе відчувати жертвами цих проєктів. Вони були повноправними учасниками і російського імперського проєкту, і російського комуністичного проєкту. Українці були представлені у вищій політичній владі, були фаворитами, приймали участь в розбудові економіки і здобутті величі і слави імперій царської Росії і радянської Росії. Тому не треба ображатися, не треба плакати. Все нормально. Більше того, українці тільки дратують своїх основних союзників, європейців і Сполучені Штати Америки отакими закидами, що росіяни пригнічували українців, росіяни – імперська нація, у них неправильна кров, неправильна генетика, вони – імперці, раби і так далі. Навпаки, потрібно сказати українцям, що росіяни правильні, українці правильні, ну просто зараз так сталося і ми посварилися. Звичайно, Віталій Портніков, треба віддати йому належне, дуже просто і легко розбив всі ці аргументи, причому насправді такого батлу чи битви такої не вийшло, тому що бій був в одні ворота, Віталій енергійно наносив удари, представляв аргументи. Я хочу сказати, що якісно і чітко говорив, в принципі, зрозумілі і прості речі, які українці відчували, але чомусь не могли артикулювати. Принаймні ті українці, які знаходяться на медійних майданчиках, мають доступ до медійних майданчиків, Портніков сказав прості аргументи. Для того, щоб зарахувати себе до повноправних учасників російських проєктів царського, імперського і от радянського комуністичного, потрібно було відмовитися від української ідентичності, зрадити український народ. І Юлія Латиніна, в принципі, з цим погодилася, у неї не знайшлося контраргументів, і це стало причиною святкування перемоги. Але не так все просто, як з'ясувалося, тому що все одно залишилося питання в повітрі, і якщо Юлія Латиніна заткнулася, і у неї тоді на той час, в той вечір не знайшлося аргументів, то це не означає, що цих аргументів у неї не знайдеться зараз. Більше того, сторона, яку представляла Юлія Латиніна, вона інтелектуальна і уважна, і ця сторона стежила за цією дискусією, і аргументи у них одразу знайшлися. Якщо Латиніна там розгубилася і трошки так потіснилася від напору інтелектуального Віталія Портникова, то, наприклад, Андрій Баумейстер не розгубився. Він тут же видав пост і відреагував, дав таку рецензію на позицію Віталія Портнікова. І ось я тут навіть виписав, тому що я не можу таке не зацитувати. Секунданти, вони теж відіграють роль. Група підтримки теж відіграють роль як учасники двобою. І я хочу сказати, що аргументи досить серйозні. І на них потрібно реагувати. Отже, що говорить Баумейстер? Баумейстер бачить у Портнікові чоловіка, який прячет свою концептуальну нечіткість
інтелектуальну неуверенность, за емоціональним самонакачуванням і неконтролюємо потоком слов. Вибачте, що я трошки тут запинаюсь. І от ще одна теза важлива. Емоціональна накачка самого себе і зрителей, постійні колебання тіла і голови, повишена скорость слова ізвірження со странним смішком і обхватуванням голови руками – все це яркий образ нашого політичного блогерства, а точніше ідеологічної накачки своєї аудиторії. Отже, Баумейстер спокійно це все парирував і так от сказав. Як я бачу ситуацію і в чому я бачу проблему? Звичайно, Портникову треба подякувати, що він чітко сказав. Для того, аби зарахувати себе до учасників, повноправних учасників російських, імперських і комуністичних проєктів, потрібно було зрадити свій народ. Потрібно було зрадити ідентичність, українську ідентичність. Але треба ж розуміти, що будуть контраргументи і контртези. А в чому цінність української ідентичності? Українська ідентичність – це народна ідентичність. Вона пов'язана з природою, з кров'ю, скажуть опоненти. А імперська ідентичність, вона метафізична ідентичність, вона пов'язана з універсальним. І, в принципі, людина приходить у цей світ для того, щоб перетворити природні поклади в універсальне. І це окультурення. І це, в принципі, досить серйозний аргумент. Тобто, в чому проблема, в чому питання? Не десакралізувавши імперію, не довівши, що імперія – це є архаїка, і більше того, це є аморальність, неможливо розбити аргументи сторони, яку представляла Юлія Латиніна. І у нас ніколи не підходило до найголовнішого питання – до витоків і природи імперій. І сьогодні я хочу нарешті якось ліквідувати цю прогалину. Я колись приймав участь у таких непублічних дискусіях з певними людьми і чекав буквально якоїсь слушної, зручної нагоди для того, щоб поговорити про витоки імперії і про природу імперії, показати, що вони насправді є неетичними, тому що вони потребують завжди витратного матеріалу. Вони потребують, в кращому випадку, народів, яких використовують у якості добрив і перегною. Це в кращому випадку. А взагалі, як витратний матеріал. Отже, звідки беруться імперії? І хто може вважатися імперським народом? В основі імперії лежить етична претензія. І етична претензія, вона завжди оформлюється у вигляді ментальної химери. І тільки ті народи, які можуть самосакралізуватися, самосакралізувати свою еліту, вони можуть створювати ментальні химери. Це імперські народи, вони самодостатні. Приклади я вам зараз наведу. Наприклад, Англія. Англійські еліти, вони самосакралізувалися. Вони послали нафік Рим, створили англіканську церкву і створили свою етику. Точно така ситуація з Росією. Росія кілька разів посилала. І Константинополь, і взагалі весь християнський світ. І сказала, що не просто Бога немає, а богами є російські комуністи. До цього вони там створили свій патріархат, незалежно від Константинополя, тримавши в заручниках там когось. Тобто, це важливо розуміти, що імперія – це завжди етична претензія, завжди в основі етична претензія, що ми є більш етичними, і Росія, до речі, завжди свої діалоги вибудовує з позиції моральної домінації. З цим пов'язані гуманітарні місії, і ще багато чого. Але в чому проблема? Ця етична претензія і ментальна химера, вони не є самодостатніми. І вони не можуть опиратися на внутрішні ресурси. І імперії завжди потребують народів, які будуть обслуговувати ці ментальні химери. Приклади ментальних химер. Не національного характеру, в християнстві царство небесне. Це типовий приклад ментальної химери. І для того, щоб цю ментальну химеру підтримували,
потрібні ресурси і народи, які це все будуть обслуговувати. Яскравіший приклад – це Російська імперія і її ментальна химера, от радянська химера – це комуністичне благо і комуністичне щастя. Оце теж приклад ментальної химери. Царство Небесне і комунізм – це приклади ментальної химери. І оці химери, вони повинні обслуговуватися іншими народами. Так завжди було. Вони інакше не існують, вони не утримуються. Що дає химера? Важливо. І вона дає ієрархію, структурування і організацію. Одразу дає такі переваги. Ієрархію, структуру і організацію. Вищий рівень організованості. Тому це інструменти експансії. На чому відбувається експансія і в яку складну ситуацію потрапляють поневолені народи? Вони потрапляють в ситуацію такої двоїстості, що їм дається оця структура і організація і певна така ущербна етика, яка, в принципі, є універсальною, на неї можна спертися. Моральний кодекс строїтеля комунізму. Взагалом, етика радянської Росії дала можливість створити систему Семашка, створити безкоштовну освіту і так далі. Але це однобічна річ. Ніхто ж не каже, що імперія і держава, вони створювали всі ці системи, ці блага, для того, щоб використати людей в якості рабів. Вчили не просто так, лікували не просто так. Для того, щоб потім вбити на якомусь фронті. І щось там досягнути якихось цілей, результатів. Це ж не від чистої душі. Це щось нагадує, як в курнику годують курчат. І кури завжди думають, що це їх так люблять, носячи їм там пшеницю, просо чи корма. А насправді їх годують для того, щоб потім вбити. Це важливо розуміти. Отже, всі імперії, вони, в принципі, довели свою неспроможність саме в етичному плані. Вони тому і розвалилися. І оцей парад суверенітетів і створення національних держав, це, власне кажучи, було зроблено для того, аби опертися на сумління народів. Це напрямок в бік етики. Національні держави – це курс і шлях до етики. Це важливо розуміти. І це і є справжня демократія. Але справа в тому, що німецькі філософи російської літератури, такі як Баумейстер, їм не дано цього зрозуміти. Тому що в них побудовано життя для того, щоб використовувати рабську працю. Вони виховані на прислугах. Їм потрібна прислуга. І вони не хочуть поступатися своїм статусом. Їм потрібно повага, пошана і елітне життя, насолоджуватися статусністю. Я не говорю там про якісь гроші чи ще про якісь речі, але це важливо розуміти. Отже, це те, що не сказав Портников. І це те, що залишилося знаками питаннями в повітрі. Я хочу сказати ще один важливий момент. Після того, як я висловився з приводу Булгакова і Майстра і Маргарити, мені алгоритми Ютуба почали підкидати версії українських інтелектуалів, літературознавців щодо Майстра і Маргарити і Булгакова. І всі аргументи були спрямовані виключно на українофобство Булгакова. Всі наші українські інтелектуали, літературознавці, моральні авторитети, вони розглядають виключно Булгакова в негативній конотації, тому що він не любив українців. Але це не є аргументом серйозним, важливим, який можна представити на цивілізаційному рівні. Булгаков, цінність Булгакова насправді надзвичайно висока. І цього твору «Майстер і Маргарита» надзвичайно висока. Вони показують відсутність етики, вони показують криміналізацію волі, вони показують спрямованість еліт російських на укладання договору з сатаною. Вони не працюють від сумління, це люди слави. Це важливо розуміти. Це правильно треба пояснити. І наші культури несумісні, тому що різні етики.
І це предмет, і це аргументи, з якими можна виходити і спокійно говорити. Перемогти в інтелектуальній дискусії можна тільки стати на етичну платформу. Такі правила. І представити вищий рівень етики. Іншого варіанту просто не існує. Нам поки що це не вдається. Тому, підводячи підсумки, Бортніков зробив велику роботу. Але я хочу запитатися, а де наші патріоти українські і наші інтелектуали українські? Чому єврей Портников російською мовою відстоює українське питання? Чому ваші аргументи, шановні інтелектуали українські, не є настільки потужними, що їх аж перекладають англійською, іспанською, німецькою мовами? Повірте, якщо ви будете говорити серйозні речі, то вас обов'язково помітять. І в Британії, і у Франції, і в Німеччині, і в Іспанії прикладуть цими мовами. Не потрібно українське питання обговорювати російською мовою чи ще якоюсь іншою. Зараз все перекладуть. Але немає у нас цих людей і немає відповідних аргументів. Ось що важливо. Я ще раз підкреслюю, що ворог він же не дрімає. І він напрацьовує нову аргументацію. І у нього це виходить. І ворог має бути знищений інтелектуальними аргументами, етичними аргументами. Це найважливіше, етичні аргументи. Ну, в принципі, це те, що я хотів сказати щодо вчорашньої нашумілої дискусії між Латиніною та Портніковим. Хочу сказати наостанок, я задоволений загалом. Ну, віддаю належне Латиніні, віддаю належне Портнікову і Фейгіну. В принципі, культура дискусії була дуже висока. Або майстро образливо, тому що там накидали м'ячів в одні ворота. Але віддаю належне Латиніни, що вона погодилася. По-моєму, навіть вона запросила Портнікова. Захотіла висловитися. Спокійно прийняла все. І вона гідний опонент. Так, вона імперка. Вона, ну, мислить російськими категоріями. Вона хоче дружби, вона думає, що це норма взагалі відріктися від національної ідентичності і зрадити свій народ. Тому що вона не бачить цінності. Але якщо Латиніній пояснити, в чому цінність національної ідентичності, і показати, що в цьому закладена етика, а в імперії немає ніякої етики, це важливо розуміти, то у Латиніна, ну, можливо, переінакшиться. Принаймні, це буде все аргументовано. І вичерпно, конечно і вичерпно. Далі вже дискусія буде безсенсова. Тому що вона буде однозначно виграна раз і назавжди. Ну, отак от я хочу закінчити цей відеоблог. Я дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. Це важливо. На побачення. До наступної зустрічі.